Так, держи. Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Ну що, ми потихеньку готуємося до зими, до заготівлі дров, і здійснилась така моя мрія. Давно хотів мати таку пилочку на акумуляторах, електрична, фірми Vitals. Сьогодні буде розпаковка, тестування. Подивимося, що воно все представляє, ця пилочка, як вона себе поведе. Значить, марка фірма Vitals AKZ 3606. Лінії Smart Line Plus. Це якась там у них обновлена ця лінія. Кому буде цікаво, наперед скажу, я всі посилання на цю пилочку залишу під відео, так що переходьте, дивіться. Що ми сьогодні будемо розглядати? Саму пилку, потім такий зарядний пристрій на 2 акумулятори. І акумулятори самі на 4 ампери кожен. Давайте спочатку подивимося, що в нас в комплекті було з пилкою. Так, що у нас тут? Ну, сама пилка. І сама, і куча. Да, там інструкція є, дивіться яка. І така. Зараз ми її детально розглянемо. Так, це в нас цепок орегоновський. Оце тут. Підожди, не спіши. Тоді захисний такий чохол на шину. І сама шина. Шина також фірми Орегон. І ще одна яка укріплена. Так, давай ложи сюди. Все. Так, ну інструкція по експлуатації, це ми в сторону відкладаємо. Давайте подивимося, що за пилка. У неї тут виходить такий безключовий механізм для натяжки самого цепу. Давайте ми його зараз розберемо. Така гайка відкручується і знімається ця бокова кришка. І тут така система. Бачите? На самій шині є така накладка, також вона міняється. Тут один болтик. Ось так воно працює. Тобто, коли ми крутимо цією гайкою, от бачите, оцей виступ заходить в оці пази. Ну і відповідно натягує сам цеп. Так, далі. Тут одна шпилька і один такий штифт. Значить, у нас вона так фіксується і затягується, виходить, тільки однією гайкою ця система. Далі така зірочка. Двигун тут безщітковий. Зірочка стоїть прямо на валу двигуна. Як воно буде там в процесі експлуатації, якщо дуже багато пиляти, чи буде тут якийсь знос, чи воно буде розбивати, чи не буде розбивати. Ну, то все покаже практика, але по відгуках по цій пилці, то люди в основному задоволені. Дивіться, значить, отут ось прикручений отакий зацеп, оці зуби, бачите, на 2 таких гвинтах. Сюди вставляються акумулятори. З другої сторони у нас також акумулятор, місце для акумулятора. І отут І кришечка. кришечка, да. І біля ручки, бачите, отака горловина для масла. Так, відкривається і відкручується. Ну, бачу, такий. Тут ось можна наблюдати сам рівень масла. Так, далі. Шина в нас Орегон, отак називається. На кінці тут у нас зірочка. І є отвір для змазки. Шина на 35 см. І подивимося, що у нас тут за цеп. Цеп також Орегон, отака от назва в нього. Який він там. Ого. Чимось похожий на щільовський, але я не впевнений. Можливо, хто знає, то напишіть, чи підходить від 180-го щіля цеп на цю пилку. Получається, цією накладкою, де механізм натяжки, ми його сюди наверх ставимо і обов'язково дивимося, щоб зуб правильно, щоб в ту сторону, щоб він різав. Так, надіваємо. Спочатку на зірочку, а потім саму шину. І ставимо кришку.
І пилка готова. Пилка готова. Так. Закручуємо. Ось бачите, я впускаю гайку, він ослабляється, натягую, він натягується. Ну, натягувати сильно його не потрібно. Тут повинно, наскільки я там пам'ятаю, 3-4 мм, щоб він провисав. Тому що лишня натяжка, воно вредно і для шини, і для підшипників, і для самого цепу. Ну і для зірочки відповідно. Так, ну оце так десь ми натягли, дивіться, бачите, я рукою Акумулятори. Все. одвигаю. Так, і затягуємо цю гайку. Затягуємо цю гайку. Не сильно затягли, зафіксували, все. Пилка готова. Да, пилка готова. Акумулятори. Попробуємо зараз поставити акумулятори. Але перед першим запуском я читав в інструкції, що їх потрібно повністю зарядити. Дивіться, які акумулятори йдуть. Все на 4 ампери. Такої вони системи. На 4 тут контакти. І отут є такий індикатор. Ну, перевіряємо зарядку. Так нажимаємо. Ось я знаю, видно. Бачите, 3 такі ці горять діодики. Тут кнопка для фіксації. Значить ми його ставимо. Зараз просто перевіримо, а тоді ми їх зарядимо. Так, один і другий. Оцим. Все фіксується. Ону. Так, давайте зальємо масло. Масло. Ну, я заливаю завжди чисте масло. Неважливо, яке воно. Головне, воно, щоб було моторне, не трансмісійне і чисте. Я дивлюсь, люди просто лють туди відпрацьоване масло, чорне з двигуна. Я думаю, це неправильно, тому що в тому маслі вже якісь є домішки, там стружка і так далі. А це негативно впливає і на насос. І підожди, зайчику, дізельне масло, воно таке стареньке, у мене залишилось 5 літрів, але воно йде якраз на такі, вже облив. Опа, ну це в мене завжди так, як в плані віщей. Так, закручуємо і затягуємо так. Я не можу, щоб коли щось заливаю, щоб не розлить, це не про мене. Давайте перевіримо зараз, як буде змазуватися цеп. Так, нічого я такого не знайшов, меншого. Значить, як вона запускається, дивіться, тут є запобіжна ця кнопка. Бачите? Ви її не запустите, поки кнопку не нажмете. Тобто нажимаємо кнопочку, а потім вже оцей курок. Включаю. А стає вона так, бачите, двигуном, виходить, тормозить. О. І перевіримо, давайте, як працює тормоз. Угу. Качає прямо. Ну, бачите, качає нормально так. Насос, масло. Це дуже добре. Краще хай воно буде там лишнє, чим його буде мало. Так, бачите, трошки вже цепок підвис. До цепу лізти не бажано, коли стоять акумулятори. Хоча б один потрібно зняти. З одним акумулятором пилка не працює. Бачите, я зняв, вона не включається. Цеп, дивіться, як підвис. От, трошки ми його зараз підтягнемо. Відпускаємо і натягуємо. Я думаю, тут сильно затягувати не потрібно. Саму гайку я маю на увазі. Так, попробуємо ще раз. Оця система натяжки мені подобається. Я не знаю, як воно в роботі буде, там, як вона там довговічна. Ну, я думаю, тут головне його там не силою закручувати і все воно буде служити. Так, натяг цеп. Перевіряємо. Отходь. Давайте ми зараз ще змажемо саму зірочку, туди капнемо масла. Отак, і привернемо. Тече воно тут, тому що воно розбризгується по всьому і стікає по защиті. Давайте покажемо. Так, відкручуємо.
Дивіться, бачите? Ну тут вся защита в маслі. О. Зірочка, все, дивіться. Давайте зараз покажемо, як насос качає. Покажи, як капає, Сань. От такий напор, бачите? І покажемо сам зарядний пристрій, який тут. Ну, інструкція тут до нього. Розетку треба. Да, на 2 акумулятори. Подивимося, як вони сюди вставляються. Ось так, чик. Один Заряджається. і другий. Оп. Заряджається. Да. І заряджати тут. Значить, тут у ньому є, бачите, є такі ушки. Можна його так на стіну десь почепити в гаражі, наприклад. І потім зверху акумулятори. Чик-чик, вставляєте і дуже зручно. Значить, зараз ми зарядимо їх повністю і поїдемо. У нас є спиляний оріг. Приїхали електрики, біля стовпа його пиляли. Він лежить там, і отакі товсті і тонкі є. Олександру Миколаївичу заготовимо трошки якийсь там прицепчик. Подивимося, наскільки її хватить. Засічемо, мабуть, скільки різів ми зробимо, да, Сань? І засічемо по годинах роботи, наскільки хватить оцих 2-4 амперних акумуляторів. Але перед цим, ще раз нагадаю, ми їх зарядимо повністю. І потім, я думаю, коли вони розрядяться, я їх поставлю вже сам на зарядку, засічу, за скільки часу вони зарядяться. Так що, поїхали. Так, включаю в розетку. От, бачите, зеленим таким кольором, приємним таким світяться вони. І ставимо на зарядку. Один. О, красава. Да, червона вже горить. І другий. Одовше на все. Все, хай зарядяться повністю. Все надовжено. І поїдемо тоді тестувати вже по повній програмі. Ну що, приїхали ми на місце локації. Дивіться, який тут у нас оріг. Тут ось, бачите, іде лінія електропередач. І так вона тут якраз на углі оцей оріг ріс. Електрики спиляли, нікому воно не нужне. Лежить уже, я не знаю, скільки тут місяців, мабуть, 2. Вже і листя посохло. То ми його зараз утилізуємо додому. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Ну, бачите, тут оцей вершок навіть живий. Я не знаю, ми його не будемо різати, може? Хай буде, хай росте. Ну, а оці, бачите, оце все треба забрати. Так що, ну що, поїхали. Засікаємо час. Зараз 13:53. І потім по робочому часу, вже як сядуть акумулятори, скажемо вам час, ну, наскільки хватило роботи. Це, понятне діло, буде не в підряд. От, а якось там щось будемо ходити туди, ну, наскільки роботи, пилки, в принципі, хватить. І постараюся я порахувати, наскільки різів хватить. Так що, поїхали. Тихенько. Оце купадано.
що? Да? Ага. І тихенько. Так, а ну давайте цей попробуємо. Рулетку брать? Рулетку, та нехай. Ой, Сантиметрів 30. мене дуже тихенько, ну тихенько. Ну і що? І появу. Ага. Ось таке. І що? Так, І ну це я не появу. буду мучити. Ми його заберемо, мабуть, ще перепиляємо. Оцей ти фай. Давай. Оцей вийшов. О, оце найпияло. І що, попиляли? Бомбік. Оце хата. Це б треба натягти, бо вже зовсім швидко. Це б да. Отак катати. Давайте подивимося тут заряд який Скільки? на акумуляторах. Коротше, дивіться. Виходить, осталось Де? дві поділки осталось. Значить, ми попрацювали 10 хвилин, одна поділка зникла і дві такі гілки ми тут пошаткували. Не знаю, скільки тут різів, будемо потім складати в прицеп і порахуємо, вам точно скажемо. Так, купила. Ого. А ну покажи мені, що там всередині. Так, ну всередині там нормально, так? Це Да? Нормально. вже тік-тік-тік. А ну масло давай глянемо. Подивимося, що там з маслом. А ну на мене. О, бачите, рівень. А ну трошки на ту сторону. Видно, так? Да? Половинка. Половинка є. Да.
половинка десь залишилась. І так, по часу у нас виходить зараз 14-12. Получається 19 хвилин, а ну витягни акумулятор один, любий. І подивіться. 19 хвилин Нагрілося. і нажми. Один. Я подивіться. Так, бачите, один остався, А ну подивіться. один залишився. 19 хвилин ми пиляємо. Напроти шини лучше не стоять. А? О! Так, все. Звуковий сигнал. Звуковий сигнал. Дивимося. Так, 14:20. Значить, 27 хвилин. 27 хвилин вийшло в реальних умовах. Якщо десь так їх різати просто додому завести, то їх там великими треба різати, можливо, по 2 метри, по скільки. Головне нам різати. От. Запікала вона, сигнал подався. Значить, що в нас тут по акумулятору? Акумулятор такий тепленький. Так, хорошо тепленький. А ну потрогай, теплий? Теплий? Давайте глянемо. Що тут? Одна, па. Одна там, так? Да? І тут дивіться одна. А ну чує. І тут одна, Дай. і тут одна. Можливо, якщо вони зараз трошки остинуть, охолонуть, то там на якийсь час ще його вистачить. Може ми так зараз і зробимо, так? Да? Зараз ми трошки передихнемо і спробуємо ще попрацювати. Так, масла в нас залишилося трошки менше половини, потім покажемо все. Так, ну акумулятори трошки охололи. За 42 минути. Попробуємо, що вона скаже ще. Оце ось розпиляємо. А потім порахуємо, скільки всього вийшло у нас. Ні. Бачите, якщо вже вона сіла, то вже вона сіла. Ні. Не буду я її мучити. Не хоче вона. Так, по акумулятору у нас одне. Тільки. Бачите, на нижньому. Тобто, якщо вона запищала, ото можна змотувати шнурки, як то кажуть, і на зарядку. Але перед зарядкою, я думаю, що потрібно дати їм охолонути і потім заряджати. По відчуттям, в зрівнянні з бензиновою пилкою, у мене щіль 180, то, звичайно, тут немає ні шуму, ні вібрації на руки. По потужності вона слабша, ніж щіль, це понятне діло. Але ж тишина і так далі, і так далі. Кожної пилки свої плюси. По маслу, значить, на одну зарядку, дивіться, скільки масла пішло. Так, якщо рівно держати, то майже бачок, бачите, все в кінці воно. Олександр Миколаївич признався, що в нього за сумочка висить. Питаю, що то, він каже, я тобі в кінці покажу, що то. Ще один Віталс. Тільки дивіться який. Ух. На обкатки. Це Олександр Миколаївич, це не мій. Значить, дивіться, прицепчик Олександру Миколаївичу напиляли на одному заряді акумулятора 88 штук нарізаних. Але якщо по різах посчитати, то виходить воно там трошки більше, хай 90, да? Хай 95. Тому що боки і ті мелочі там поставались, теж воно, якби ми його не рахували. А гарантійно, бачите, 88 штук, 10 см там, 30 ось такі ось. Бачите, різних. Тобто, зависить від цього. Це вже нарізані, ще раз повторюсь. Якщо їх там брати метровки, там, чи по 2 метри, чи по 3 метри різати, то, звичайно, його можна нарізати отой автомобільний прицеп, що в мене коло мотоблока.
А вдома тоді вже бензиновою там, чи мережевою цією. Так що, друзі, таке в нас сьогодні відео вийшло з цією пилочкою. Бачите, у нас сьогодні навіть 2 Віталса, але тестували ми електрично на акумуляторах. Якби сюди акумулятори на 6 А, то я думаю, тут стояло б 2 прицепи. Як ви скажете? Можливо, хто має такі аналогічні пилки, пишіть ваші коментарі. Що ви скажете, який у вас там досвід по експлуатації цих пилок, що вони бояться, що вони не бояться. Мені цікаво, як вона буде себе почувати, наприклад, зимою на морозі. Навірно, треба буде ці акумулятори в теплі якось перевозити, потім перед тим, як різати, їх ставити. Вони самі себе нагрівають, тобто в роботі вони, я думаю, морозу не бояться, а от зберігання і так далі, то буде цікаво. Так що мирного вам неба і тепла взимку. Всім пока, побачимось.